Ні, абсолютно ні. Це не особливий статус ні Донбасу, це не особливий статус ні Луганська. Це особливо. Правда. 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 Пане Сергій, це правда. Давайте послухаємо Сергія Головатова, який вже закипає за ним. Правда. Це неправда, тому що ви юрист. Ви бачите, от починається, починається. Зараз говорите неправду. Бачите. В чому? Неправда. Ну в чому? Пане Сергію. Неправда в тому. Ви тільки не горячитесь там. Немає значення, як називається закон, я вам говорю. А яка є там суть? А суть там саме є та, саме про особливий статус окремих районів, чого не дозволяє українська конституція. Тому не говоріть неправду. За назвою ви сховали сутність. Про особливий статус, про відокремлення, про федералізацію, про путінізацію, про бандитизацію, про все, що завгодно. І ви це заховали. І тому ви говорите неправду. Ну, Сергій, ви можете, можна... ви можете об'яснити, де ви там все... Це ви можете виступаєте, але можна об'яснити, де конкретно ви це все увидите. Я популізм або популізм. І це буде теж правда. Це можна дати... Пане Сергію, я вас дуже уважно слухаю. Все це можна назвати одним словом – за популізацію. Ну ви нам поясніте теж. Поясніть. Я це можу пояснити. Давайте для дискусії я господина Головатова показую. Давайте не хором. У нас здесь не итальянская опера все-таки. Если можно. Дайте Виктору договорить. Я вас очень прошу. Ну хотя бы пару минут. Мне дуже приємно. Така обстановка, коли так піднімається адреналін. Але я хотів би сказати, що це абсолютно неправда. Жодної федералізації немає. Жодного впливу на прийняття якихось зовнішньополітичних рішень з боку цього регіону немає. Жодного особливого порядку фінансування, про що кажуть, немає. Скажіть мені, будь ласка, а ми що, Донбас раніше фінансували за рахунок Міжнародного валютного фонду, за рахунок США, за рахунок Росії, а не за рахунок державного бюджету України? Ні, за рахунок державного бюджету України. Ми що, там платили пенсії з канадського чи американського бюджетів? Ні, ми платили пенсії з бюджету України. Скажіть, будь ласка, що там створюється такого нового, що ми зараз не знали? Скажу. Що? Віктор, я спеціально пересадив сюди господина Головатова, просто щоб у вас був візуальний контакт. Що? Нічого там не створюється, тому що норми, які присутні в цьому там законі, і пане Сергій Головатий, як видатний, я не боюся цього слова, видатний український конституціоналіст, дуже добре знає. Неоднократно займавши пост міністра юстиції. Неодноразово займавши пост міністра юстиції. Голова парламентської комісії щодо верховенства права. Причому совершенно різні політичні окраски. Абсолютно чітко знає, що норми там бланкетні абсолютно, які не несуть непрямої дії, які не внесуть прямих наслідків. Прямих наслідків щодо їх реалізації впрямо. Тому що... Важний пункт поки що. Пока что. Это рамочное соглашение, фактически. Абсолютно, абсолютно те, что цей закон має абсолютно рамочный характер, який передбачає особливий порядок фінансування виключно за законами України. Особливий порядок здійснення самоврядування виключно на підставах законів України, які можуть бути в майбутньому прийняти Верховною Радою. Тобто проблема в тому, що буде далі. Так. Абсолютно правильно. Я вам скажу, почекайте, пане Сергію, я вас слухав. А далі може бути то, що говорить пане Сергію, я розумію, що ви вийшли з мікрофону. Дуже вам дякую. До того, що, але дайте сказати до того, що. Сразу вопрос. А от, господа, назовіть, як хочете, там, терористи, сепаратисты, пророссийские, незаконные, вооруженные. Они уже говорят, что нет, погодите, там, какие выборы? Какая там отдельная часть территории? Скажите мне, про что весь Донбасс наш, вся Донецкая область, вся Луганская область. Я кажу, разрушаться до нифига, выводить до никакой жизни. Знаете, я вам хочу сказать, я вам рассказываю, пане Ивен, в науке публичная политика, якою занимаются все шановні ці панове, да, є таке поняття, яке називається «impact assessment» англійською мовою, та оцінка наслідків. Оцінка наслідків прийняття того чи іншого державного акту на ту чи іншу державну політику, яка сприймається. Я вам хочу сказати, наслідки прийняття цього закону вкрай важливі для України. Наслідками прийняття цього закону... Сергій Власенко, а ви можете на сьогоднішній день вже просчитати... Пожалуйста, а можна я закінчу? Ні, секундочку. Дуже довго виходить. Або я закінчу, або буду говорити Сергій Власенко. Або... Ми домовились.
Сергієм Власенко, ми Сергієм Власенко дуже виховані люди. Ми один одного не будемо перебивати. Ми один одному будемо давати закінчувати думку. Ви виховані люди. Нікакого времени не хватит. Віктор, просто на вопрос давайте відповідати. Я дуже чітко відповідаю на питання. Проста арифметика. Цей закон прийнятий, дає відповідь на запит майже 55% українського населення і 90% населення Донбасу, який хоче миру. Дуже можна. Відповідь є. Пане Євгенію, да. То вже можна якось? Я ж переліз. Пане Євгенію, давайте посадимо. Якось вже можна? Давайте все можна, Віктор, поймите, закон большой і длинний, ви стосовно його не прокоментировали. Дискусія нам нужна. Выдающемуся министру юстиции всех времен и разных режимов. Пожалуйста. Значит, дивіться, шановні колеги, незалежно від партійних приналежностей і партійних вподобань, те, що цей район чи ці райони мають і будуть мати, чи планується, щоб мали особливий статус, президент України Петро Порошенко сказав у Конгресі США учора. Він це підтвердив. Я цитую його слова. Він сказав, я готовий запровадити сепаратистам більше прав, ніж будь-яка частина України мала за історію націй. Якщо ми за всю нашу історію не мали, це значить, сепаратисти там не була. Будь-яка, тобто ця територія буде мати. Пане Сергію, а що це значить? Чувствуєте разницю? Я над вами. Політичні заявлення. Послухайте, Сергій, а тепер що це не буде сепаратисти? Сепаратисти це сказав Порошенко, а ми говоримо терористи і російські агресори. Це розумієте? Давайте не будемо зараз уходити в термінологічну сторону. А тепер термінологічне питання. Ще раз. Просто как реплика. Я же у вас микрофон не отбираю, просто говорю. Так. Есть разница между выступлением президента в Конгрессе и законом, который соответствует есть разница между президентом, что сказал президент, всю процедуру и украинскую конституцию. Потому что, принаймні, 4 статьи порушено. А це окрім процедури. Я не говорю про цю темну ніч, Понятно. Про темне табло, Понятно. Про темний... От тоді ми зараз точно уйдемо в процедурні дебрі. Конституція вимагає. Там чітко записано, що Україна будує свою територіальну організацію на принципі єдності. Єдність означає цілковита подібність. Угу. Нічого іншого за Конституцією не може бути. А що було інше, це був Крим. Сергій, Сергій, уже пора відповідати на ваше обвинення, все одно. Да. Ні, чекайте. Ця програма не монологів. Я розумію, але ще одну статтю я знайду. І я потім запропоную депутатам, коротко, названня статті і все. Стаття 143 говорить, що органи місцевого самоврядування вирішують питання місцевого значення, призначення прокурора, призначення українського судді, це питання державного значення. Найдіть хоч одну строчку в цьому законі, де дається право призначення. Тому я пропоную депутатам. Хоч одну строчку в цьому законі. Можна запропонувати депутатам. Хоч одну слово в цьому законі, де дається право призначення. Найдіть мені в цьому законі хоч одну строчку. Тому це неправда. Я пропоную, шановні депутати. Не треба. Шановні депутати. Пане Сергію, найдіть хоч одну строчку. Ті, хто не брав участі у цьому злочинному дійстві, зберіть, будь ласка, підписи і скажіть, я, такий-то народний депутат, який не голосував за це, звертаюся до Конституційного суду України. Сергій, а ви балотируєтеся, так розумію? Про те-то і те-то обґрунтуйте, я готовий, якщо ви не хочете, у нас вже був я готовий представляти ваше подання у Конституційному суді України стосовно що? Закони Путіна Порошенка є неконституційними в Україні. Все, крапка. Мені потрібен мікрофон, извините.